Вітаю! На календарі 4 липня, літо набирає обертів, і разом з ним все більше і більше фестивалів опен-ер та концертів чекає на нас. В ефірі програма «Артафіша» – інформаційно-культурний блог із підбіркою актуальних івентів нашого міста. Про найцікавіше розкажу вже за мить. Мене звати Любов Ступчук, і ми починаємо. У ботанічному саду відбудеться благодійний літній вечір. Незабаром стартує третій міжнародний молодіжний фестиваль «Фольклорний передзвін». Американський гурт «The Guitars» виступить у Львові. Місто засинає, прокидаються мешканці. З 13 по 15 липня триватиме ніч у Львові. Понад 100 екскурсій, атракцій, перформансів у музеях, галереях, театрах, храмах і просто неба. Такі заходи проводяться двічі на рік – у липні та листопаді. Вперше промоакція відбулася 8 років тому, в 2011-му. І відтоді вона переросла у повноцінний фестиваль, який максимально концентрує творче життя і дозволяє переосмислити культурний простір Львова. Урочисте відкриття традиційно відбудеться у перший день фестивалю, а саме 13 липня о 19:00 на площі Ринок. У п'ятницю у ботанічному саду відбудеться благодійний літній вечір. У межах заходу проведуть тихий аукціон. Усі зібрані кошти спрямують на створення саду магнолій. До того ж, на івент завітають спеціальні гості – Оксана Муха та Павло Табаков. Загалом, продовж вечора ви матимете можливість долучитись до етнозабав, насолодитись виступами відомих виконавців та студентських колективів, відвідати цікаві екскурсії ботанічним садом, а також поласувати смачними стравами та напоями. Тож не пропустіть, 6 липня, початок 18:00. Третій міжнародний молодіжний фестиваль «Фольклорний передзвін» уже на порозі. У програмі таборування дітей, учасників творчих колективів Польщі, Словаччини та, звичайно ж, України. Молодь матиме змогу вивчити польську, словацьку, лемківську, українську пісню й танець з репертуару колективів учасників заходу. Івент відбудеться упродовж 4 днів. Стартує 5 липня з майстер-класу малювання на склі у Палаці мистецтв. Цікавинкою 3-го дня стане масштабний концерт біля пам'ятника Тарасові Шевченку, а також гала-концерт у Львівській філармонії 8 липня. 8 липня у стінах Львівської опери лунатиме Наталка Полтавка – справжня перлина української музики, яка яскраво розкриває національний побут, типові характери та традиції завдяки фольклорній основі музики. Ключові пісні вже давно вийшли за межі опери і сприймаються в усіх куточках світу як символ української культури. Початок 18:00. Гаптований Львів. Незабаром у Палаці мистецтв стартує фестиваль дизайну вишиванки. На вас очікує масштабне культурно-мистецьке дійство, виставка ярмарок, показ унікального вишитого обрання, тематичні майстер-класи, а ще розваги та різноманітні конкурси. Ексклюзивні стильні вишиванки, прикраси, взуття, сумочки, елементи інтер'єру та багато іншого. Від виробників та дизайнерів з усієї України чекають на вас 12 по 15 липня у Львівському палаці мистецтв. Американський гурт «The Guitars» виступить у Львові 29 липня. Колектив виконує соул-рок з крапленнями поп-музики, блюзу, панку і більш важких рок-елементів. Національним складом і залізною репутацією посланників рок-н-ролу виступить на території Fest Republic. Початок 19:00. Молоде покоління митців Західної Галичини на третьому міжнародному фестивалі літньої пори у Львівській філармонії представлятиме Міхал Бялко. У його програмі 2 серпня звучатимуть твори німців Баха та Брамса, а також угорця Франца Ліста та поляка М'ячеслава Сужинського. А ще львівського композитора Богдана Котюка та сучасного чеського класика Петра Ебена. Стилістична палітра від бароко і романтизму до сучасності. Початок 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!